Побили. Побили? То тут часто збиралися якісь компанії? Та тут кожний день. Про жахливу смерть 55-річного жителя Стрижівки повідомила його невістка. Мовляв, чоловік прийшов додому увесь побитий і вже у хаті помер. Версію молодої жінки підтримала і співмешканка загиблого. Як я дивлюся, я тобі без трусів йшов, і спортівок на йому не було. Побитий усе, ноги в крові. Коли ж правоохоронці зайшли до будинку, де лежав труп, жахнулися. Сморід, розкиданий мотлох, облуплені стіни. Просто ніби у хліві. І серед усього цього жаху троє маленьких дітей. Налякані смертю, вони ховалися під столом. Виходь до мене, виходь. Давай. Іди, будемо малювати, в мене зручка, блокнот, я пішли. Дмитрику 5, молодшим сестричкам 3 і 2 роки. Діти брудні та голодні. Час від часу їх підгодовували сусіди та родичі. Хліб вони постійно просили, там на сусідки завжди приходили по хліб. Жадний брали куску хлібу, я правду так кажу. Та я приходила постійно, то як принесу щось поїсти, то вони й поїдять ці діти. А так, вона у бігах. І цілий день аж до вечора, до 9 вечора, чи до 10 у хаті сидить з цими хлопцями і п'є. Тут разом із дітьми жили 4 дорослих. 30-річна матір малих із чоловіком та його мати-пенсіонерка зі своїм співмешканцем. Тим самим, кого побили до смерті. Бабуся малюків виправдовується. Невістка не готувала їжі, бо дуже зайнята. Нема ж коли не цього. Вона то туди, то туди, то хоче якусь копійку теж заробити. Зараз такий сезон, що то там попросять, то там попросять. Насправді, кажуть у селі, уся родина алкоголіки, а загиблий ще й колишній зек, відсидів 15 років за убивство. Сюди переїхали менше року тому. Таким сусідам люди не зраділи, а от за дітей переживали. Ми всі возмущали, де були соціальні служби раніше, чого на них не вирішали, ніхто не звертав увагу на цих дітей. Вони постійно голодні, хто їх питав, коли вони їли, чи вони милися, чи вони спати лягали. У соцслужбі виправдовуються, працювали з матір'ю-одиначкою, у якої загалом дітей аж 5. Двоє старших синів у спецшколі-інтернаті. І тиждень тому чиновники дали жінці місяць на виправлення. Сказали, якщо за місяць нічого не буде в неї, то ми вилучаємо уже зовсім дітей. Попереджень ніяких нічого не даємо. Вирішувалось питання про позбавлення матері батьківських прав і вилучення дітей із родини. Так як у даному помешканні відсутні будь-які умови проживання для дітей, відсутній одяг, відсутні продукти харчування, ну взагалі сказати, що для дітей умови не приспособлені. Але все чомусь вирішувалося аж надто повільно. І лише після візиту поліції нещасних дітей із сім'ї забрали. Зараз усі троє у районній лікарні. Помиті, одягнені, нагодовані. Все, будете мене слухати, да? Я вас буду кормити і глядіть. Дітки на свій рік вони не відповідають. Вони відстають в умовленні фізичному розвитку трохи. А так соматично дітки здорові. Таких називають діти Мауглі. Подальшу долю малих вирішуватиме суд. Але, скоріше за все, у родину їх уже не повернуть. Адже матері тепер загрожує не лише штраф за невиконання батьківських обов'язків, але й тюрма за убивство. Поліція встановила, саме вона під час чергування до смерті побила свого так званого свекра. Між ним і покійним, і його невісткою, значить, стався конфлікт на ґрунті розпиття спиртних напоїв, який переріз бійку. Невістка взяла металевий предмет, схожий на палицю, попередньому то думаю, що палиця, і вдарила, нанесла йому десь декілька ударів у голову, десь разів 6 з її слів. Чи бачили дошкільнята, як їхня власна матір убиває рідного дідуся, тепер з'ясовують психологи. Вони вже працюють з дітьми.